Біля Приморського райсуду Одеси кілька десятків людей. Вони з різних регіонів країни, але їх об'єднує спільне горе. На початку повномасштабного вторгнення на Миколаївщині вони втратили своїх рідних, здебільшого військовослужбовців. В Гани Паламарчук 18 березня у Миколаєві загинув син Андрій. Разом з побратимами морський піхотинець був у казармі, куди влучила ворожа ракета. На даний момент йому було б 31 числа, йому буде день народження, йому було б 29 років. Молодой мальчишка, жить и жить, его нет. У меня остались двое близняшек, оставили ребенка, двух девочек оставили без отца. Мы хотим, мы требуем наказания. У смерті своїх рідних люди звинувачують не лише росіян, а й Геннадія Германа. До моменту затримання він очолював Миколаївську окружну прокуратуру. За даними слідства, він почав співпрацювати з ворогом, був не згоден з політикою української влади. Користуючись службовою інформацією через соцмережу Telegram, повідомляв представникам РФ про оперативну обстановку на Миколаївщині, про кількість загиблих військових та цивільних осіб, а також про місця утримання російських полонених. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області тощо. У результаті обшуків у фігуранта вилучено мобільний телефон, комп'ютерну техніку та флеш-носії, які містять докази його протиправної діяльності. Так, згідно з обвинувальним актом, Герман повідомляв росіянам і про результати ракетного обстрілу Миколаївської обласної військової адміністрації. Загалом, за даними слідства, рашистам експрокурор передавав інформацію, починаючи з 4 березня до 4 квітня. За цей час у регіоні загинули 112 цивільних та 383 військовослужбовця ЗСУ. Також було зруйновано чимало об'єктів критичної інфраструктури. Передав інформацію про конкретні місця розташування державних органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, військових частин, інших об'єктів, які мають важливе народно-господарське чи оборонне значення з метою ослаблення держави, вчинення вибухів, підпалів та інших дій, спрямованих на масове знищення людей. Сам Геннадій Герман свою провину спочатку визнавав, але тепер змінив позицію. У залі емоційна напруга. Чи ви знаєте ви свою провину? Ні, не визнаю. Знайте. Значить, чи будете ви надавати суду покази? Покази буду надавати після допиту свідків. Посмотри, от на этих дітей. Йому було 23 роки всього-навсього. У нього не було ні дітей, ні сім'ї, нікого не було. Як ти мог це зробити? На першому засіданні суд почав досліджувати письмові докази. Рідні загиблих кажуть, збиратимуться кожного разу, щоб колишній прокурор не мав змоги затягувати процес. Германа обвинувачують у державній зраді під час воєнного стану. Найм'якіше покарання за це – 15 років позбавлення волі. Ми хочемо, щоб вони якомога швидше винесли вирок, який би був справедливий, який би відповідав санкції 111 статті пункту 2 пожиттєве позбавлення волі. Іншого на інше цей зрадник не заслуговує. Він заслуговує ще на кулю в лоб, але, на жаль, законодавство України не передбачає такої міри покарання за даний вид злочину. Наступне засідання у справі Германа має відбутися 15 лютого. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.